це ще одне свідчення терористичної активності Російської Федерації. Тут ми всі розуміємо, що це фактично ті ж самі методи, які використовує там Хамас, і Хезболла, і інші терористичні організації. Тут терористичною організацією фактично виступає держава Російська Федерація, і це тактика укомплектування власних тюрем російських українськими заручниками, щоб було на кого міняти їх на політичні уступки. Ми цей процес, до речі, бачимо по усім тоталітарним країнам. Це і Північна Корея, яка якихось студентів американських відловлює, потім дає їм 15 років, потім міняє їх фактично на грошові застави Сполучених Штатів. Тобто це така нормальна, в кавичках, тактика кожного терористичного режиму. Що нам з цим робити? Ну, перш за все, а вже ж треба домагатися якнайбільшого розголосу. Тому що зараз питання Савченка, воно фактично отримало усесвітній характер, бо про Савченка кажуть усі країни світу. Це питання подимається в Об'єднаних Націях. І ми бачимо, що якесь просування по кейсу Савченка є. Тобто треба не забувати про інших наших ув'язнених і заручників. І ще домагатися їх обміну, домагатися їх звільнення також механізмом і міжнародного судочинства, а також і додаткових санкцій. Тобто я певен, що питання визволення наших заручників – це окремий санкційний пакет і окремий санкційний, який повинна співтовариство міжнародно ввести проти Росії. І ми повинні цього домагатися. А що я вважаю неприпустимим, це усі намагання Москви обміняти наших заручників і Савченка на політичні уступки. Ну, так, власне кажучи, федералізація України за обмін заручників. Тобто ці тактику, вона неприпустима, їй неможливо піддаватися і не треба. Це дуже небезпечно. Ніяких поступок щодо територіальної цілісності, політичного укладу України, ну, тут не повинно бути.